особисто виїхав на місце події. Так як це об'єкт військової інфраструктури, подробиці розголошувати не будемо. Загиблих немає. 6 людей отримали ушкодження. Всім їм надана допомога в медичних закладах області. Стан постраждалих стабільний. Також закликаю жителів Рівненщини утриматись від будь-яких масових заходів впродовж наступних 24 годин у зв'язку з загрозою повторних ракетних ударів. Працюємо далі, зберігаємо спокій, віримо в ЗСУ.